Моє вітання в студії Олександра Литинська. У народі помітили, якщо 9 березня на предтечі засніжить, Великдень буде холодний. Та про ймовірність здійснення такої прикмети цьогоріч пропоную дізнатися просто зараз. Отже, на заході хмаритиметься, дощі від нерясних до помірних прогнозуються на більшій частині території. Термометри уночі покажуть 4-5, денний максимум 9-13 градусів вище нуля. Нічна температура на півночі країни становитиме плюс 2-4, у день тут 10-13 градусів. Протягом доби буде хмарно з проясненнями та без суттєвих опадів. Безхмарна і суха погода стоятиме в східній частині. Температура повітря цієї ночі мінімально опуститься до 2 градусів, а в день ртутні стовпчики зафіксують 11-12 вище нуля. Ясне небо спостерігатиметься і над південними областями, тут теж за прогнозами без опадів. Показники на термометрах становитимуть плюс 2-3 вночі та в середньому плюс 13 у світлу пору доби. У Криму переважатиме так само ясна і бездощова погода. Температура на півострові в нічну пору коливатиметься в межах 6-градусної позначки. У день очікується 14-16 тепла. Термічні показники в центральній частині вночі прогнозуються на рівні 1-2 градусів, а в денний час від 7 до 10 вище нуля. Синоптики завбачають тут хмарно з проясненнями, але суху метеокартину. Провулок Тараса Шевченка в Києві до 1894 року називався Козино-Болотною вулицею, бо пролягала на місцевості Козине-Болото. Аж ось мешканцям урвався терпець, вони звернулися до міської влади обрати більш милозвучне ім'я. Відтак Козина-Болотна стала Хрещатицьким провулком. А після того, як у 1920-х роках стару хату на Козинці, де всередині 19 століття мешкав Тарас Шевченко, було перетворено на меморіальний музей Кобзаря, колишній Хрещатицький нарекли провулком Тараса Шевченка. А далі про погоду. Тож у столиці та області мінімальна нічна температура становитиме біля плюс 2 градусів. У денну пору ртутні стовпчики фіксуватимуть плюс 11-13. Очікується хмарність із проясненнями, утім без опадів. Вітер південно-східний – 7-12 метрів за секунду. На цьому все. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З Росії води вам!